11 липня 1920 року. Рівне займає перша кінна армія Будьонного. Таким став результат битви з одного боку українсько-польської, а з іншого – радянських військ. Будьонівці продовжать наступ на захід. Разом з тим, завдяки таланту Марка Безручка українські військові не зазнають великих втрат і подекуди створюватимуть серйозні перешкоди кінноті. Цю вулицю, названу колись на честь Олека Дундича, перейменували іменем Марка Безручка. У Рівному вони воювали в одній битві, але з різних боків. Помічник командира прокладав шлях світовій революції, а український полковник захищав вітчизну. На 2 місяці раніше Марко Безручко та його дивізія увійшли до Києва. А наприкінці літа вони зупинять наступ червоної кінноти і таким чином вирішать долю Варшавської операції, а заодно і всієї Європи. Наприкінці 1919 року, після ряду невдач, армія УНР опинилася на польській території. Інтерновані вояки складуть основу нових військових підрозділів. Було скомплектовано 6 дивізій, 5 з них під командуванням Омельоновича Павленка. Це, власне, було от те українське військо, яке брало участь в кампанії. А от 6-та дивізія, яку очолив ця дивізія, вона діяла не разом з окремо від решти українських частин і була включена до 3-ї польської армії, якою командував Рецьміли. Так колишні вороги, поляки та українці, об'єдналися проти Москви. Симон Петлюра розумів, наодинці перемогти більшовиків йому не під силу. У квітні 1920 року Симон Петлюра, який очолював на той час директорію, змушений був підписати угоду із керівником польської держави Юзефом Пілсудським, яка увійшла в історію під назвою Варшавська угода. Вона була таємною, хоча про основні її положення зрозуміло, що було відомо. Одним із умов Варшавської угоди було підпорядкування української армії польському командуванню і початок війни із більшовиками. Після договору польсько-українські військові форсували річку Збруч. Невдовзі зайняли Житомир і Коростень. 7 травня 1920 року. Київ залишили червоні, натомість до міста зайшли переможці – поляки та 6-та стрілецька дивізія на чолі з Марком Безручком. Невдовзі поляки відступлять. Натомість в українського полковника з'явиться постійний ворог на найближчі декілька місяців – кіннота Будьонного. На цій світлині Симон Петлюра гратулює командувачу польської армії Едварду Рідзу-Смігли у Києві. Вкрай виснажене війною місцеве населення не надто раділо полякам, що зумовить невдовзі успішний контрнаступ більшовиків. В червні 1920 року об'єднані польсько-українські сили змушені були залишити Київ під натиском першої кінної армії Будьонного, яка була переведена на Західний фронт командуванням Червоної армії для того, щоб врятувати тут ситуацію. І розпочався цей чи то контрнаступ червоних, чи то відступ польсько-українського війська, який тривав до кінця літа 1920-го. На той час ідея світової революції особливо гостро заволоділа умами більшовиків. Вони були твердо переконані, після Польщі переможе німецький пролетаріат, а згодом робітники прийдуть до влади в інших європейських країнах. В цих умовах була проголошена Галицька Радянська Соціалістична Республіка, був утворений Галицький революційний комітет, Польревком, Польський революційний комітет. І здавалося б, що до ідеї реалізації Всесвітньої революції дуже один крок, і вона може бути реалізована. Ну, але на перешкоді стали події військові. Проте стратегічні пункти на шляху будьонівців незламно обороняли польсько-українські війська, де особливою хоробрістю відзначалися українці. Пам'ятник, встановлений на могилі Олека Дундича у Центральному парку, нагадує про битву, що відбулася у 1920 році. Факт, що тут загинув один із відомих радянських командирів, свідчить про складні бої. Рівне обороняла 6-та стрілецька дивізія Марка Безручка.
До початку польсько-радянської війни полковник був штабним офіцером. Здобутий досвід пізніше допоможе у польових умовах приймати тактично правильні рішення. 6-та стрілецька дивізія, основні її сили, розташовувалися на Поліссі. Однак під час Рівненської битви здебільшого українці разом з поляками завдають чимало клопоту кіннотникам. Проходила з перемінним успіхом і не без, скажімо так, заслуги і участі січовиків. Тобто, коли перша кіна спочатку здобула Рівне, а потім її польсько-українські сили відбили у Будьонного, хай на день це було, але звідси витіснили вони їх. От тоді якраз десь і загинув Дундич у тих боях під Рівнем. І потім далі продовжився наступ, перший кінний відступ польсько-українських військ в напрямку на Львів і в напрямку на Варшаву. У серпні триває Варшавська операція. Для поляків ситуація стає катастрофічною, особливо коли перша кінна армія Будьонного вирушила зі Львова, загрожуючи їхньому тилові. Польські військові не можуть зупинити червоних, допоки під Замостям кіннота не зустрінеться із дивізією Марка Безручка. Власне, Замостя було на їхньому шляху, як головна фортифікаційна така перешкода. Треба було швиденько його здобути, Замостя, ліквідувати цю перешкоду і далі рухатися на Варшаву. В принципі, на той час польські сторона стягувала сили туди, на Варшавський напрямок, але їй не вистачало буквально кількох днів для того, щоб зміцнити оборону. Оця затримка першої кінної під Замостям, вона вирішально зіграла роль. Радянський письменник Ісаак Бабель потім згадуватиме, що Замостя стало початком кінця першої кінної армії. Дивізія Марка Безручка успішно відстояла місто Замость та змусила відступити будьонівців. Це врятувало Польщу. Ці події знаменували собою з іншого боку і підписання перемир'я між Польщею і Радянською Росією, Радянською Україною. І українська армія залишилася один на один із більшовицькими військами. Зрозуміло, що протистояти більшовицьким військам самостійно українська армія на кінець 1920 року вже не могла. Тому восени 1920 року переважна частина військових разом із урядом і разом із іншими управлінськими структурами змушена була залишити територію України і виїхати у політичну еміграцію. Після війни український генерал дбає про українських військових, що проживали у таборах для інтернованих. Турбується про українських емігрантів загалом. Активно займається політичною та громадською діяльністю. Він також очолював в міжвоєнний період в Варшаві українське історично-військове товариство. Він написав декілька книг про війну. Зокрема, українські січові стрільці на службі українській державі. Редагував журнал «За державність». І це зараз є таке хороше джерело історичне для дослідження подій визвольних змагань початку ХХ століття. На початку 20-х Андрій Шептицький запропонував Марку Безручку працювати на Україні. Генерал не переїхав. Працювати в Осмолоді – це така заміська резиденція львівського митрополита. І разом з тим це був осередок 20-х роках саме для допомоги українській молоді, українським емігрантам, людям в потребі, хворим, немічним, покинутим. Там митрополит Андрій Шептицький виділив землю і там було збудовано таку велику пластову оселю «Сокіл». Поляки не дозволили Марку Безручку переїхати до Галичини. На їхню думку, він міг об'єднати українців та організувати успішну підпільну діяльність. Разом з тим, вони представили його до найвищої військової нагороди, від якої колишній генерал відмовився. Це був найвищий військовий орден «Віртуті Мілітарі» з нагоди 20-річчя Польщі. Своє рішення Марко Безручко мотивував так: «Я воював за Україну, а не за Польщу».
Народився він це таке містечко тоді, зараз село, Великий Токмак. Тоді це була Таврійська губернія, нині це Запорізька область України, тобто схід України. Людина, яка народилася на сході України, східняк захищав її західні рубежі. Це такий от цікавий наголос. Крім того, він мав хорошу військову освіту, військове училище, потім, як я вже сказав, Академія Генерального штабу, пройшов Першу світову війну. І коли в 17-му році, власне, впала імперія Романових і треба було робити свій вибір, то він разом із своїми товаришами, такими як от Всеволод Змієнко, з яким вони пройшли рука, пліч-о-пліч, рука об руку всю кампанію, там, починаючи з 17 по 20-й рік воєнно, вони зробили вибір на користь Української Народної Республіки і армії Української Народної Республіки і пройшли з нею весь шлях. Марко Безручко жив ідеєю незалежної України. Певне, він сумував через політичну безвихідь, що склалася навколо батьківщини. Однак точно був щасливий поруч із дружиною. Безручко часто був на різних заходах, громадських заходах, уже у 20-30-х роках своєю дружиною Клавдією Олексіївною. Вона теж була активна в такому громадському житті, вона була художницею і заробляла на хліб насущний для сім'ї також живописом. І я так думаю, що вона теж була активною в підтримці свого чоловіка. Мені так здається, що це було таке гарне подружжя. Генерал Хорунжий Марко Безручко помер 10 лютого 1944 року у Варшаві. Його поховали на православному кладовищі Воля. Можливо, десь тут розташовувався штаб полковника, а пізніше генерала Марка Безручка. Подекуди він визначив долю Польщі і навіть всієї Європи. Разом з тим, він завжди переймався майбутнім України. –